далі говоримо про ситуацію на ринку пального. Зараз вона стабільна, так вважають експерти. Ситуація стабільна, ціни на нафту пали майже вдвічі, тож особливі умови імпортерам нині не потрібні. Нагадаю, що у березні 2022 року Верховна Рада ухвалила закон про додаткові податкові стимули для підтримки бізнесу під час війни. Закон встановив нульову ставку акцизу на бензин, дизель і газ, а також знизив ПДВ з 20% до 7%. Ну, тут варто додати, що ціни на нафту стрімко зросли після рішення ОПЕК+ про скорочення видобутку нафти. Це загрожує новим інфляційним поштовхом у світовій економіці. Про це повідомляє Bloomberg. Ціни на нафту West Texas Intermediate одразу злетіли на 8%. Це найбільше добове зростання за останній рік. Країни ОПЕК+ оголосили про те, що збираються скоротити видобуток приблизно на 1 мільйон барелів на день. І робити це почнуть вже з травня. До речі, скорочує видобуток нафти і Росія. До кінця 2023 року там видобуватимуть менше на 500 тисяч барелів на добу. Я нагадаю, що Москва оголосила про ці скорочення в лютому після того, як Захід запровадив цінові обмеження. Сергій Куюн, експерт ринку пального, директор консалтингової компанії А95, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, доброго вам дня. Вітаємо. Вітаю. Я б хотів, щоб ми цю тему, пане Сергію, спочатку самого розклали. Дивіться, березень 22-го року. Парламент робить правильне рішення, прибирає акциз, також робить нижчою ставку ПДВ. В серпні, як я розумію, минулого ще року, було повідомлення про те, що частково акциз вертається. А тепер хочуть оцей закон, який впроваджував нульову ставку акцизу і 7% ставку ПДВ, взагалі анулювати і повернути все, як було. І от пан Гетьманцев, якому в тому числі належить ця ідея, це, я нагадаю, голова парламентського комітету з питань фінансової політики, він вважає, що рішення, оте от в березні 22-го року, воно було помилковим. І тому треба його відмінити. То що повертається, що відмінюється і що буде тепер? Насправді повертається просто довоєнний рівень оподаткування нафтопродуктів. 20% податок на додану вартість, тоді як пільговий був 7%, і повертається в повній мірі акциз. Частково в минулому році акциз повернули з серпня місяця, не серпня, перепрошую, з жовтня місяця ввели, частково поновили акциз. А зараз, з 1 липня, планується, що він буде повністю підвищений до довоєнної ставки. Так війна закінчилася? Чи чому це помилкове рішення? Ну, насправді, просто треба розуміти, що у пана Гетьманцева, у нього є свій, так би мовити, фронт робіт. Його задача – це наповнювати державний бюджет грошима. Відповідно, звичайно, що з огляду на цю задачу, то ця програма по скасуванню податків, вона, звичайно, що бюджету грошей не додала. Але насправді мета цього заходу, вона була інша. Тобто це податки скасували для того, щоб у тому березні підтримати споживачів. Оскільки ціна на нафту зросла до рекордних рівнів за останні 15 років. Була війна, середина березня, але треба комусь нагадувати, що тоді відбувалося. І тоді уряд вирішив, з огляду на перспективу збільшення цін на 10 гривень на літрі, скасувати податки і тим самим допомогти споживачам. Те ж саме зробили декілька урядів ще до війни, до речі, і в Європі. Тобто це був крок, він і це його була основна мета. Пане Сергію, він її виконав. Про перспективу для споживачів. Ми зараз кажемо про те, що ПДВ знову буде 20%. Ми бачили, звичайно, на початку повномасштабного вторгнення ціни на бензин, на дизель плюс 10, плюс 15 гривень. Зрозуміло, вони змінювалися постійно. Що буде зараз? Що буде від травня або коли, вірніше, від липня, коли знову ми побачимо ПДВ 20%? Яка буде вартість? Ну, як ви правильно зазначили, зараз ми всі дивимося, що буде з цінами на нафту, на нафтопродукти після рішення окремих країн нафтовидобувних скоротити видобуток. Сьогодні ціна вже стрибнула на 8%, вище, ніж до
80 доларів за барель. І що буде до 1 липня, коли поновлять податки, ну, зараз важко спрогнозувати. Але якщо просто брати лінійно те зростання податків, яке планується, то можна розрахувати, що ціна на бензин зросте там більше на 10 гривень, ціна на дизпальне десь до 8 гривень за літр, і скраплений газ найменше, оскільки там найменший податок зростання, це буде десь там до 3 гривень за літр. Пане Сергію, а це буде залежати саме від цих змін, які стосуються ПДВ, чи ви можете назвати ще інші фактори? Тому що, зрозуміло, ми сказали про міжнародну політику, про те, як будуть діяти міжнародні компанії, про імпорт-експорт нафти і потім купівлю українського, так, пального. Від чого зараз буде залежати вартість пального в Україні? Ну, зараз вона буде залежати насамперед від світових цін. І ми за цим будемо слідкувати, подивимось. Але ж, наприклад, я не думаю, що ця податкова, скажімо так, повернення повної ставки податків, що воно минеться непомітним. Тобто, особливо на бензин, там нас очікує двократне зростання акцизу з поточних 100 євро за 1000 літрів до 213 євро, які були до війни, по дизпальному зі 100 євро до 139. І, відповідно, ще плюс ПДВ, майже втричі воно зросте, з 7 до 20%. Тому на бензині дуже відчутний буде стрибок. Я думаю, що там в межах десь 10 гривень за літр, дизпальне там десь 7 гривень, думаю, десь так буде. Но це буде досить вагомий, скажімо так, вагома подія. Тобто, це ми просто малюємо картину, якби податок і акциз поверталися від сьогодні, то ми би побачили на стелах вартість літру пального більшу на 10 гривень. Скажіть, а у нас зараз це ситуативне зниження відбулося в найбільших таких мережевих оцих станціях заправних, великих? Зараз ціна 95-го бензину, вона впала на 1,5 гривні практично, порівнянні з тим, що було наприкінці лютого. Насправді, з початку року ціни на бензин та дизпальне втратили 5-7 гривень. І на скраплений газ, до речі, теж. І це все було викликано саме зменшенням цін на нафту. Початок року у нас була ціна 85 доларів за барель. Наразі вона була до вчорашнього дня десь в коридорі там 70-75 доларів. Ну і крім того, дуже важливий фактор – це те, що ми завезли дуже багато пального напередодні введення санкцій відносно російських нафтопродуктів 5 лютого. І достатньо сказати, що у нас на ринку було пального всю зиму, цієї зими у нас було пального більше, ніж до війни. А при тому, що споживання скоротилося. Тому це теж тиснуло на ціни і результат ми бачимо. Ну, тут же ж цікавий момент. Ви самі згадали про санкції. Ми пам'ятаємо, що вже кілька місяців європейські країни не можуть купувати нафту вище, ніж 60 доларів за барель, а деякі купують навіть за 40, тому що в деяких країн просто це єдиний такий ринок збуту. Та й в Російської Федерації, до прикладу. То як так виходить, що в нас тоді буде дорожче? І яким чином тоді це корелюється? Насправді європейським країнам не можна купувати ні по 60, ні по 50, нічого. Просто там повна заборона на купівлю російської нафти та російських нафтопродуктів. Оця цінова стеля, про яку ви згадали, вона стосується інших країн, тобто будь-яких покупців, і розповсюджується на транспорт. Тобто, якщо у вас в контракті ціна на російську нафту вище за 60 доларів, то вам просто не застрахують той танкер, не нададуть фінансування і таке інше. Ну, це дуже серйозний теж обмежувальний захід. І дійсно, чому дуже важлива ця ситуація? Тому що ми бачимо руйнування російських міфів. Да? Нам росіяни завжди там, через там, свої інформагенції, через агентів там, в Європі, у світі казали, що без російської нафти, газу, вугілля все зупиниться, буде дефіцит, зростання цін, всі замерзнуть. А насправді ми бачимо, що нічого не відбувається. Тобто ми отримали після санкцій зниження цін і рекордні запаси пального не тільки в Україні, а й в Європі. Тобто
Це просто от така дуже ілюстративна історія про те, ну, чого варті ті всі російські заяви і таке інше. Може жити світ без російських енергоносіїв, і Україна це, до речі, першою в Європі довела. Так, а в чому тоді задумка ОПЕК плюс цього картелю? Для чого обмежувати видобуток нафти? Щоб насолити кому? Чи зруйнувати санкції? Ні, вони хочуть просто більше заробляти. А, тобто гроші? Так, все дуже просто. Вони цього, до речі, не дуже скривають. Тобто Саудівська Аравія заявила, що їм потрібні гроші на реалізацію якихось власних там проєктів розвитку внутрішніх. І вони також заявили, що вони хочуть тим підтримати ще й Росію. Це взагалі такий удар в спину такій світовій спільноті, яка докладає дуже великих зусиль для того, щоб агресора обрізати йому фінансування, яке тільки можна. А тут бачимо, що такі потужні країни навпаки намагаються їм допомогти. Сергію, дякуємо вам за роз'яснення. Тепер більш-менш все зрозуміло. Сергій Куюн, експерт ринку пального, директор консалтингової компанії А95.